Ви запитали, коли українці зрозуміють, що судова реформа не те, що завершилась, вона вже діє в якимось чином, є результат. Я думаю, тоді, коли кожен учасник судового процесу, кожен громадянин, який звернувся, побачить, що судді перестали брати хабарі, що судді перестали слухати телефони, що судді перестали слухати ходоків до них з різних там кабінетів високих, що судді почали приймати правосудні рішення. От тоді громадяни зрозуміють і скажуть, да, дійсно, от все почалось. Я просто говорила, я відносно недавно брала інтерв'ю Олексія Філатова, який казав, що судова реформа, якщо і почнеться, то це за 5 років, якісь її наслідки почнуть відчуватися, а може не через 5, може довше. Тобто це дуже довготривала історія. І незрозуміло, як вона закінчиться, тому що навіть дуже успішні країни, які провели дуже успішні реформи, багато цих країн не закінчили судову реформу. Я поясню. Ми ж не можемо взяти, знаєте, штучний інтелект і посадити його на місце суддів, і тоді це все швидко завершиться. Тим більше, якщо частину суддівського корпусу контролює Ківалов, частину Портнов. До сих пір. І ви вже дали відповідь на питання, хто ці люди? Хто ці люди, які сьогодні мають чинити судочинство? Хто їх туди призначав? Ні, не хто ці люди, а коли будуть інші люди на цих місцях? Для того, щоб там були інші люди, треба поміняти Конституцію. Звільнити сьогодні суддю може лише Вища рада юстиції і лише по дуже чіткому переліку. Сьогодні у нас 10 тисяч суддів майже, 9 там. А Вища рада юстиції в нас досі немає. Ні, Вища рада юстиції вже є. Вона вже є, у неї є кворум, вона зараз обере керівництво. У неї є там під півсотні подань уже на звільнення суддів. І, я думаю, ще декілька тисяч на розгляд. Питання в тому, коли цей процес почнеться і коли він завершиться. Ми прийняли закон про справедливий суд. За цим законом усі судді, починаючи від судді Верховного суду і закінчуючи суддею самого дрібного суду, всі мають піти на перевірку. Що в них мають перевірити? Перших їх професійну здатність. Він має бути, як точно кваліфікованіше за випускника юрфаку, що зараз далеко не факт. Друге, цей суддя має мати матеріальну відповідність своїм. Суддя отримує дуже чітку фіксовану заробітну плату. Будь-якому іншому місці заробляти він не має права. Якщо ця заробітна плата не співпадає з машинами, яхтами, будинками, значить він ці гроші десь отримав. Хабар. Це має займатися прокуратура, це має займатися антикорупційне бюро, але точно ця людина не має права працювати суддею. Тобто він не пройде переатестацію. І ще там дві підстави – це перевірка взагалі всього того, що вони наприймали за весь час, історія їхня так звана. Це вища кваліфікаційна комісія. Усі судді пройдуть.